Аби забезпечити моральне та матеріальне стимулювання і підтримку творчих здібностей учнів, сьогодні депутати Тернопільської міської ради внесли доповнення до міської програми «Освіта. Тернопіль на 2012-2016 роки». Ми запланували вперше не тільки в місті Тернополі, в області, а й в Україні проведення альтернативних олімпіад. Одна із таких олімпіад була проведена нещодавно. Це гуманітарна олімпіада серед учнів 8 класів. Як на мене, це дуже результативно. Ми вибираємо кращих з кращих діток і впевнені, що маємо не тільки для них, щоб було моральне, але й матеріальне заохочення. Це не ті радянські олімпіади, які по-різному, скажімо, оцінювалися. І це дуже правильно, що це вперше в цьому році. За всі такі роки довгі ця олімпіада була започаткована, і там правильно в програмі піднімається питання, і треба розширювати її з інших напрямків. От, тому що задоволення надзвичайно залишилися і громадськість, і батьки, і самі діти, які побачили нарешті, наскільки це правильно, достовірно було оцінено чесно, нарешті чесно, правильно. От, дай Боже, щоб до цього тернопільські освітяни хочуть виховувати творчу і патріотичну молодь. Відтак в лютому серед учнів 9 класів проведуть олімпіаду «Тернополезнавство». Начальник управління сім'ї, молоді та спорту міськради Микола Крудь розповів про виконання комплексної програми сприяння розвитку молодіжного житлового кредитування. Як зазначив Микола Крудь, фінансування цієї програми з державного бюджету відбувалося лише в 2011 році. Кредити отримали 4 тернопільські молоді сім'ї. Наразі мають ввести в експлуатацію 36 квартирний будинок, в якому ці 4 сім'ї отримують ключі від квартир. На даний час постанова Кабінету міністрів затверджена державна програма придбання доступного житла для молоді. Основним виконавцем даної програми є Мінрегіонрозвитку. Відповідно, є затверджена державна цільова програма, передбачені кошти. Зараз обласна рада повинна прийняти відповідну програму обласну, щоб розподілити кошти між районами і на місто Тернопіль. І вже тоді відповідним управлінням буде розроблена міська програма про придбання доступного житла для молоді. Тернопільські депутати внесли сьогодні також зміни до бюджету на 2012 рік. Відображено перерозподіл загального фонду, зокрема, між головними розпорядниками коштів з метою забезпечення виплати заробітної плати, а також забезпечення діяльності Галицького коледжу. Зокрема, зменшено фінансування органів управління в сумі 370 тисяч. Дані кошти спрямовані на виплату стипендій студентам Галицького коледжу та забезпечення виплати заробітної плати органам охорони здоров'я. Розглянувши ряд інших питань, депутати завершили пленарне засідання 27-ї сесії Тернопільської міськради.